Ojca na pochoroni, zasmuczeni z powodu śmierci niewinnych żertw wojny, jaka odebrała życia, zdrowia, majno, radość, poczucia bezpieki u bogatych ludzi. Posered nich je nie tylko ci, jaki bezpośrednio brali uczest u bojowych dziejach, ale i ci, jaki żywot obciążeni bogatma innymi i nasledkami. Ti, jaki zdaje się bezpośrednio nie zabijani u wojny. Inakże przeżywajemy śmierć ludzi, jaki chworili, albo pochylego wieku, a inakże tu, jaka przychodzi niespodziewano, nagle, chce się skazati, bez sensu. Same taka sytuacja uświadomuje nam, że wojna zawsze jest sprawą złego. Uświadomiwszy naszą ludzką kwolist i grzechowność i wodnoczas mający możliwość po synowsku zwracać się pro dopomogu do Gospoda, powtórujemy za psalmospiewcem modlitwę. Gospody, Boże mojego spasienia, ja w dzień kliczę i w nocy przed Tobою skarżę się. Niechaj przyjdzie przed Tobою oblicza moja, niechaj przyjdzie przed Twoje oblicza moja modlitwa. Priklony Twoje wucho do mojego błagania. Dusza bo moja nasytyła się gorem i życie moje nabliżyło się do Szeolu. Przez bramu widchlani, zwitki nie ворот'я до земного світу переступили мама і дочка, з якими сьогодні прощаємося. Переступили в гроні 10 осіб. Всіх їх згадуємо і за усіх молимося. А молимося тому, що понад владою відхлані є хтось сильніший. Ktoś, kto polamał ворота Szeolu i wywił z niego do krainy życia i świetla, miru i dobra usich tych, kto do niego należy. Це nasz Gospod Jezus Chrystus, jedyna nasza nadzieja перед obliczem śmierci. Zbierajmy się сьогодні, щоб довірити Господу Мирославу і Анастазію. Людей, які прагнули миру, Божого справедливого миру. По-особливому сьогодні відчитуємо значення їхніх імен. Мирослава – це така, яка славить мир. Анастазія означає воскресіння. Якже бажаємо і очікуємо миру однією з найбільших цінностей – і просимо вічного миру для тих, кого позбавила земного життя війна. Терпимо з приводу смерті близьких. І саме тому мусимо пам'ятати слова, сказані святим Йоанном Павлом II. Христос, терплячи за усіх нас, надав терпінню новий сенс, впровадив його у новий вимір. Новий порядок, порядок любові. Це є терпіння, яке спалює і поглинає зло полум'ям любові і виводить навіть із гріха різноманітні плоди добра. Казав теж, що межею, визначеною злу, є Боже милосердя. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть, говорить Господь. Саме з такою надією в серці довіряємо Богу Мирославу і Анастазію. В їхньому житті об'явилося і проявлялося Боже милосердя. Анастазія була задіяна в житті парафії
підчас літургії носила фани. Також була активною волонтеркою фундації «Даймо надію» для хворих дітей. Вона була енергійною, динамічною особою, переповнена жахою до життя. Спадають мені на думку слова отця Яна Твардовського. По тамтому бочі смерті слова вже нічого не значать, не завертають людям голови. По тамтому боці смерті значення мають вчинки. А святий Йоанн Окровенні пише: «Блаженні мертві, що в Господі вмирають віднині. Так, говорить Дух, нехай відпочнуть від трудів своїх, бо діла їхні слідують за ними». В префації сьогоднішньої літургії прозвучать слова прослави і визнання нашої віри. Адже життя Твоїх вірних, о Господи, змінюється, але не закінчується. Ці слова властиво пояснюють сенс смерті і розраду у журбі. Маємо далі жити і потребуємо розради, якою ж мірою можуть нас розрадити інші люди, але цілковитий мир серця можемо осягнути завдяки Господу. Молімося у цій важкій ситуації словами псалму. Зміни знову нашу долю, Господи, як Ти змінюєш потоки на спраглу землю. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде несучи мірку зерна. Повертається додому радий, несучи снопи з собою. Пригадуємо також слова святого Августина. Створив Ти нас, Господи, для себе, і неспокійне наше серце доти, поки не спочне у Тобі. Повторюємо за Симеон благословом. Знаю, не помру, адже огортає мене життя, і саме воно є в моєму нутрі у всій своїй повноті. На завершення пригадаємо слова святого апостола Павла. Не дозвол, щоб зло тебе перемогло, але зло добром перемагай. І просимо, щоб у нашому житті і житті тих, які завдають смерть, виповнилася слова Бога, сказані устами пророка Єремії. Вкладу закон мій в їхнє нутро і напишу його у них на серці. Я буду їхнім Богом, вони ж моїм народом, бо лише таким способом здобувається справжній мир.